Цьогоріч на Проща в Зарваниці приурочена святкуванню 150-річчя з дня народження митрополита Андрея Шептицького та молитві за мир в Україні. Найголовнішою посвятою Прощі є мир, котрого прагнення усім загалом і цілим нашим народом для нашої багатостраждальної неньки України. Його хочемо на цій Прощі вимолити завдяки чудотворному заступництву Зарваницької Матері Божої для кожної української родини, для кожної зраненої та страждаючої душі. З Тернополя до Зарваниці прочани йтимуть впродовж 2 днів. У всіх напрямках до духовного центру створять цілодобові медпункти. Учасників пішої прощі будуть годувати. Також під час ходи люди зможуть посповідатися. Цього року з нами буде йти дуже багато священників. Тобто люди, які йдуть на пішу прощу, будуть йти пішки, мають можливість в дорозі висповідатися. Цього року, якщо дасть Господь Бог поможе, дочекаємося, в п'ятницю увечері в Струсові, вже 3-й рік Владика поблагословив, буде ввечері свята літургія. Хто би не встиг зранку на літургію на 7-ту годину в катедру, то літургія буде ввечері в Струсові. І, можливо, ту літургію очолить сам Владика Теодор, наш єпископ-помічник. Тому отці будуть сповідати як на протязі цілої дороги, пішої ходи, так і в Струсові до ночі, поки всіх не посповідають. Під час паломництва глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук зустрінеться з молоддю. В суботу ввечері паломники зі свічками йтимуть до чудотворного місця. Там блаженніший Святослав очолить панахиду за героїв Небесної Сотні, всіх воїнів та невинно вбитих, які віддали своє життя за Україну. Крім цього, в Зарваниці відбудеться Всеукраїнський форум маріанських спільнот УГКЦ. Є зголошені спільноти із Донецького екзархату, з Харківського екзархату, з Київської архієпархії і з Галичини. Тернопільщину на форумі представлятимуть всеукраїнський рух, молитовний рух матерів молитви, який внесений в структуру міжнародного руху, рух подружні зустрічі, який теж є членом міжнародного руху подружні зустрічі, молодіжна спільнота «Обнова», «Українська молодь Христові» і парафіяльна спільнота, християнсько-молодіжна спільнота «Знамення». Запрошуємо вас всіх на форум. В суботу ввечері на співочому полі для молоді підготували особливу духовно-мистецьку програму. Паломники будуть співати патріотичні та релігійні пісні. Також відбудуться молитовні чування. Виступатимуть гурти «Тріода», «Елегія», «Зореліт», «Тріо Глорія» та Ольга Акулова з гуртом із Донецька. В рамках цієї нічної програми духовно-мистецької візьмуть участь також такі спікери. Ми матимемо нагоду вітати і до молоді зі своїм таким зверненням, привітанням звернеться Владика Теодор, єпископ-помічник нашої архієпархії. Також ми вітатимемо голову молодіжної комісії Української греко-католицької церкви отця Ростислава Пендюка, який запросить молоді ще до іншої події, яка дасть нагоду пережити християнство. Це фестиваль «Вітер надії», який відбудеться тиждень опісля у місті Львів. Під час прощі в Зарваниці відкриють також благодійну виставку «Продаж картин учасників першого всеукраїнського живописного пленеру «Тобі, Богородице, Зарваниця-2015», яку благословить глава ОГКЦ блаженніший Святослав Шевчук. Вибирали художників за певним ознаком. Перш за все, це люди мали бути високодуховні, учасники подібних пленерів на сакральну тематику в Дубно, в Почаївській лаврі, в Рівному. Ось. Це люди, вони різних конфесій, до речі, це дуже цікаво. От. І Зарваниця таким чином ніби об'єднає різні куточки України навколо цього пленеру, який проводиться. В Зарваниці очікують гостей з Німеччини, Польщі, Канади, Сполучених Штатів Америки, а також паломників з різних куточків України. Владика Василій Семенюк закликає усіх долучитися до прощі, аби вимолити в Бога ласки миру і спокою в державі. Як розбудити ті байдужі серця, як їх наповнити тим патріотизмом, тою любов'ю до України? Як то їм уложити у серце про те, що є війна, що той ворог може прийти,
бо він говорив, що він хоче прийти до польської границі. Тоді, напевно, кожні зрозуміють, коли будуть в підвалах, коли не буде мати що їсти, коли будуть гинути на очах їхні діти і вони, але буде пізно. Тому я закликаю до молитви.